В ефірі програми «Відзеркалені». Я, Філіп Декан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Ну, знов тема у нас одна, на жаль, на превеликий жаль, але нічого не подієш, бо у світі, не тільки в Україні, а в всьому світі вирує пандемія коронавірусу COVID-19, тому говоримо саме про це. Але конкретно в цій програмі ми поговоримо про допомогу нужденним. Таких багато у Харкові. І вже тиждень, ну, в принципі, більше тижня вже, працює Центр допомоги «Стоп COVID-19», який запропонувало, можна сказати, благодійний фонд «Харків з тобою» та «Help Army», який об'єднав ще декілька волонтерських організацій. От саме з їх представниками, а конкретно з Андрієм Шеніним, який представляє благодійний фонд «Харків з тобою» та Центр допомоги «Стоп COVID-19», вітаю, Андрію. Доброго дня. І Юлією Конотопцевою, головою правління також дуже-дуже відома волонтерська інституція, я б сказав, яка відома також з 2014 року, це благодійний фонд станції Харків. Пані Юлія, рада вітати в нашій студії. Отже, Андрію, коли ми з вами зустрічалися тут напередодні початку роботи, ви казали, що в принципі є волонтери, але пропонували приєднуватися, ми давали координати, сторінку в Фейсбуці, таке інше. Скільки зараз у вас працює людей? Ну, як, в принципі, проходить робота, звичайно? Зараз ми йдемо на першому етапі, це збір інформації. У нас запустився... Про тих, кому потрібна допомога, да, так? Да. У нас запустився контакт-центр, який працює фактично вже 24 часа в день, 7 днів в неділю. Вначале у нас работали профессиональные телефонисты с 9 утра до 6 вечера. Сейчас, потом их подхватывала работа волонтеры. Сейчас уже работают профессионалы круглосуточно, то есть на ночь остается там 1-2 человека в эфире. А что мать на увазе писалом профессионалы? Профессиональный колл-центр, то есть люди, которые знают, да, которые знают эту работу, которые это их бизнес, и они с удовольствием поддержали нашу инициативу и предоставили своих людей и своих операторов, которые этим занимаются. Сейчас у нас получается больше 100 звонков в день уже. У нас основные вопросы, которые есть, это не сильно связанные с проблемой болезни, либо проблемой людей, которые ограничены в материальном смысле. Очень много вопросов в последние дни по нововведениям, которые сделаны Кабмином, изменения в постановлении 211. И люди просто спрашивают, как нам быть, выполнять, не выполнять, и что выполнять, разъясните. Питань дійсно маса, як виходити, чи бути на вулицях у масці, чи не бути на вулицях у масці, таке інше. Да. А хто роз'яснює, до речі, ось ці важливі дуже речі дійсно? Ну, основа інформації – це роз'яснення, яке ми отримали від Кабінету міністрів. Плюс у нас мы не можем комментировать, да, мы не можем давать разъяснение того, как думает кабинет министров. Ну, к сожалению, да. Чи тим більше якісь конкретні поліцейські, да, наприклад. Да. Поэтому мы даем информацию, которую мы имеем. Мы даем ответы на вопросы, которые мы можем дать. Ну, например, сегодня ночью был вопрос, девочка 14 лет. 2 месяца назад день рождения, но не сделали паспорт. Может она быть на улице? Не может. С каким документом? То есть связались с юристом. Юрист сказал, что любой документ, который подтверждает, что ей 14 лет, желательно с фотографией. То есть это свидетельство о рождении и ученический билет. Либо в ученическом билете, если написано дата рождения, есть фотография, то свидетельство о рождении не надо. Очень много вопросов людей, которые 60 лет, и куда нам бежать, как нам делать. Взагалі виходити, да, чи виходити, да, можно ли выходить дому из дому, потому что не совсем понятно. И можно ли поехать на своем автомобиле на дачу в связи с тем, что идет эпидемия и карантин, на работу не выходим, потому что мы же помним, что 60+, это не обязательно пенсионеры. То есть это люди, которые работают. Поэтому вот снова же пытаемся ответить на вопросы, что и объяснить людям, что не запрещена поездка на автомобиле. Да, люди 60+ должны соблюдать самоизоляцию, как сказано в постановлении правительства. Что люди 60
плюс имеют право выходить в крайнем случае на улицу на расстояние до 2 километров в аптеку, либо в магазин. Но желательно, чтобы вы оставались на месте, чтобы вы оставались дома, потому что от этого зависит жизнь человека. Мы не можем гарантировать, что рядом с вами на улице или в магазине не будет человек, который носитель вируса, который болеет в легкой форме, и он вас не заразит. Поэтому сейчас мы начинаем большую кампанию, которая будет называться «Помогите ближнему своему». Она заключается в том, что мы обращаемся к жителям Харьковской области. Обратите внимание на тех, кто живет рядом с ними. То есть в подъезде, в соседнем доме. А если у вас есть пожилые люди, которым тяжело ходить за хлебом, сходите для них за хлебом. Если вот есть семьи с детьми, с инвалидами, сходите в магазин. То есть мы не говорим, что вы за свои деньги будете это делать, да? Обратитесь к соседям, спросите, какая помощь просто есть. Просто запытаться, что да, то есть, может быть, у тех же работающих пенсионеров, которые сейчас будут сидеть дома, есть деньги на хлеб, на первые продукты. Они скажут, мы готовы заплатить, только мы не можем выйти. Сходите, купите. Угу. Знаете, дуже важлива, до речі, тема. Ви зачепили її абсолютно неочікувано для мене, чесно зізнаюсь, тому що я, чесно кажучи, очікував, що ви будете розказувати, розповідати про те, як саме допомагаєте, скажімо, продуктами, доставкою продуктів. Ну, про те, про що йшлася мова тоді, у нашому попередньому ефірі. А вийшло трішечки інакше, і це дійсно важливо, бо питань, ну, Фейсбук, принаймні, завалений цими питаннями до несхочущу називається. Тому що багато чого не зрозуміло, тому я пропоную навіть трішки пізніше повернутися до цієї теми. Я так розумію, що хоча ми з вами тут не юристи зібралися, але ви досконало, наскільки я розумію, ну, принаймні, з ваших відповідей, це вже знаєте. Я трішечки ще поставлю питання. Юлію, до вас хочу звернутися. Я сказав, що благодійний фонд «Станція Харків» дійсно дуже відомий вже 6 років. Яким чином ви зараз приєдналися до ваших колег? Ми дуже довго намагалися зрозуміти, як нам координуватися з іншими ініціативами, яких багато у місті сьогодні. Дуже довго обирали, до якого ж із величезної кількості штабів, які розділялися, з'єднувалися і так далі, приткнутися. Але коли Андрій запропонував, то, звичайно, ми поважаємо цей фонд, ми поважаємо Help Army, і це, мабуть, єдина організація, до якої ми могли доєднатися. Власне, тому ми доєдналися. Але наша основна задача сьогодні – це допомога лікарям, звичайно. Допомога лікарям, лікарням і саме допомога в їх захисті. Захисти лікаря, захисти себе – це наш сьогоднішній меседж. Але коли ми доєдналися до цієї ініціативи і коли побачили ті запити, які дають люди по телефону, Андрій назвав там кілька, але ці такі стосуються більш-менш інформаційних питань, вони такі, ну їх можна вирішити, людині розповісти, там, чи послати на якусь постанову почитати. Але не сходячи з місця, можна сказати. Да, але там в базі є дуже тяжкі питання, дуже важкі, саме гуманітарні питання. І, власне, 6 наших волонтерів сьогодні доєдналися до цієї ініціативи в плані тому, що вони створили такий собі бек-офіс до операторів, власне, які отримують дзвінок. І наші люди розбирають, наші волонтери, ще ті, які працювали на вокзалі, зустрічали людей, переселенців. Вони сьогодні розбирають ті проблемні питання, які не є просто поданням інформації. Наприклад, коли я зайшла, почитала, подивилася, послухала, що люди питають. Наприклад, там є системні питання. Є бабуся, 88 років, живе у Первомайську, а її донька живе у Харкові, наприклад. Транспорту немає, сполучення немає. Звісно, що ця бабуся не є у плані соціальних служб, бо вона не одинока, їй не принесуть набор, їй не допоможе соціальний працівник. В неї є донька. Але донька не може приїхати. Що вона... Так, донька не може приїхати, власне, бабуся залишилася одна. Цей меседж про сусідів дійсно дуже актуальний, тобто тут тільки просити сусідів або просити місцеві органи влади звернути увагу саме на таких іще людей. Або, наприклад, родина харківська, коли чоловік працював на Барабашов. Тобто він втратив роботу. В нього син з інвалідністю. І вони вдвох голодують, вони голодні, сидять вдома.
Тобто тут вони не соціальна, ну нібито, да, не соціальна категорія. Син, звичайно, з інвалідністю, який мав би отримувати пенсію, чи що там, 21 рік дитині. Але він не отримує, бо в нього немає паспорту, якісь проблеми з документами. Хто сьогодні зможе вирішити ці проблеми швидко? Коли йому призначать цю пенсію, невідомо. І ця родина опинилася саме на межі голодування в місті, де, власне, голоду сьогодні немає. І, звичайно, що їм ніхто не принесе, знову ж таки, пакети, вони не стають на обліку соціальних служб. От саме такі випадки, на мій погляд, є важливими сьогодні, і дуже важливо їх системно вирішити. Угу. А цікаво, ну, я так розумію, що в таких випадках, як з чоловіком, який втратив роботу, неважливо, де на Барвашова чи десь в іншому місці, просто ваші волонтери можуть під'їхати, там запитати, що їм потрібно в першу чергу, так? Чи як Андрій, наскільки пам'ятаю, казав, ви намагалися, планували, будемо так казати, формувати якісь пакети, скажімо так, і віднести. А от в тому випадку, як з бабусею з Первомайська, до якої не можна доїхати, і, звичайно, немає ані телефонів, ані адрес сусідів. Що ви робите? Ви до влади місцевої намагаєтеся так, якось звернутися? Так, наші волонтери мають досвід такої роботи. Вони працюють з органами влади і державної на місцях, і місцевого самоврядування. Ага. Зараз це поки що, я там на день випала із чату, у нас є чат робочий в цьому проєкті. Не знаю, чим вирішилося це питання, але вони контактують з органами влади і, власне, передають їм цю проблему. Тут іще один момент. Органи влади сьогодні готові казати, що ми готові, давайте, ми все зробимо. Угу. І важливо перевірити, наскільки ситуація змінилася через якийсь час. Бо ситуація складна, люди, працівники тих же самих місцевих органів влади не завжди можуть і на роботу добратися, да, і засобів захисту не завжди мають, тобто вони в такій же точно ситуації, як і інші. Просять, до речі, у вас самі засоби захисту? Так, у нас перший запит був по засобам захисту від соціальних працівників міста на 10 тисяч масок. Угу. І, власне, тоді ми почали шукати марлю, шити маски, ще один такий наш волонтерський проєктик. Зараз вже ми їх роздаємо. Просто марлеві, багаторазові маски, які можна стерилізувати або прогладити там прасочкою і все. Я думаю, що можна, навіть треба назвати, куди саме ви доставляли ці маски. Я знаю, що це центр радіології, так, який також планують. То інше. То ми закуповуємо за наші кошти, які нам благодійники жертвують. Угу. Ми закуповуємо респіратори, респіратори найвищого класу захисту, FFP3, БУК, і передаємо на лікарні лікарям. Цей захист вже тут... Масочка не допоможе, та, яка зшита. Там більш серйозні потрібен захист. Да. Ми зібрали інформацію з лікарень і відповідно до цієї інформації намагалися закрити потреби, наскільки у нас були кошти. Вистачило нам на 1000 масок, 1000 респіраторів, 500 на радіозахист і 500 на дитячу інфекційну. На сьогодні, от буквально сьогодні, наші американські партнери Nova Ukraine, якщо ви пам'ятаєте, Нік Білогорський, бувший харків'янин, який в Гуглі працює, вони погодили з нами, що допомагають нам в цій нашій роботі акції, і перші 3 тисячі доларів зараз зайдуть, і ми зможемо купити ще. Ага. Ну, це добре, хоча, знаєте, прикро, що це, в принципі, інституції, організації абсолютно державні, яким, перш за все, держава потрібно допомагати, так, область. Так. Вони підпорядковуються напряму області, але, ну, самі розуміємо, які ситуації всі, звичайно. Так. Тому важливо зібрати наразі потреби. Ми ж не знаємо, що закупила держава, і ми навіть не можемо побачити, що закупила лікарня. Коли ми перевіряли... Оце, до речі, також дивне питання, що ніхто, я так думаю, дійсно не може дізнатися, скільки чого куплено і кому направлено. От зараз скоро вже зможемо дізнатися, бо на сайтах лікарень немає інформації, хоча має бути за законом. В Прозоро можна відслідкувати, але знову ж там не зрозуміло, коли ця закупівля надійде. Там, коли ми допомагали дитячій, то ми прослідкували всі їх закупи, вирахували, скільки їм потрібно, і зрозуміли, що того, що вони самі купили, того недостатньо взагалі. Ну, тобто, я так розумію, що, в принципі, можна зараз звернутися до всіх небайдужих, хто має чи хоче допомогти, так? Так, і сказати, попросити звернутися знов таки на сторінку StopCovid 19, вірно?
Так, саме так. Там можна інформацію і залишити, і дізнатися потреби таке. Да, сьогодні от нова інформація з нашого центру Київського, ми отримали ініціативу «Разом проти COVID». Буквально сьогодні-завтра, в течение ближайших 2-3 днів, буде відкрит ресурс, в який буде публікувати, що ж все-таки є в лікарнях із средств захисту, і що кому привезли благотворителі. Ми зараз розмовляємо о том, що при кожній лікарні, під кожну лікарню, яка працює на прийом пострадавших від COVID, должен быть закреплен координатор-волонтер, который должен получать всю информацию от больницы по их потребностям и то, что туда привозят. Потому что, ну, снова же, в Харькове бесконечное количество волонтерских организаций. А там несколько штабов, которые себя позиционируют, что вот мы привезем, мы все вопросы закроем. И снова же возникнет проблема, о которой мы говорили в первый раз, что где-то будет густо, а где-то пусто. Угу. Вот чтобы этого не было, мы будем владеть всей информацией, и эта работа уже ведется наша. Елена Шержукова сейчас пытается скоординировать это все в Харьковской области, для того, чтобы видно было реальную потребность, и реальное надходжение, да, приход гуманитарной помощи в каждую больницу. А вчера мы этот вопрос поставили перед заступником губернатора Харьковской области. Поделать, мать, на вазе, да, да, у нас было совещание, и мы сказали, что очень большая проблема в коммуникации. Очень большой спрос на информацию, которую вы не даете. Для того, чтобы народ, наши люди понимали, что есть какая-то защита, что в больнице их не пошлют покупать маску, нужно говорить, что по программе офиса президента получено столько-то масок, столько-то костюмов, столько-то тестов, куди не пішли. Але саме получено, а не вже заплановано так, на так, дати. Так, як у нас так, інформація так надається так, що заплановано на дати там то-то, то-то, то-то. Ми звертаємося в лікарню, він каже, ну, ми не можемо таке казати, але в нас немає. А його дійсно немає. Мало того, у нас були випадки, коли закуплені і нібито вже поставлені у лікарню, це не зараз, а раніше, якісь там засоби, вони просто в лікарню не надійшли. І ми з такими речами теж намагалися розбиратися. Тому дуже важливо, щоб ми бачили, хто туди що привіз і скільки того там є. Тому ми зараз в чаті дуже чекаємо, коли ця база буде доступна, і ми зможемо орієнтуватися, вибираючи ту лікарню, якій ми хочемо допомогти. Це ви просто конкретно у кожній лікарні надаєте якийсь запит, так? І вони вам відповідають? Ми зробили так. Ми обрали ці 17 опорних лікарень. Я написала листа, розіслали і отримали від них запити. На, нормально ці... вони з вами сконтактувалися? Чи були питання? 9 надіслали, 8 – ні. Ми сказали, що ми не будемо насильно щасливлювати ті, які не хочуть, і, власне, працюємо з цими 9. Але, крім цих опорних лікарів, які визначили опорними, скажімо так, незрозуміло, за яким принципом, вони теж не всі готові. Є лікарні в кожному районному центрі, які теж зіткнулися з проблемою нестачі засобів захисту. І вони до нас звертаються, ми їм кажемо, ну почекайте, зараз ми ось цих опорних забезпечимо. Mm-hmm. Так, а що нам робити? У нас немає навіть на одноразових масок, у нас взагалі нічого немає. І пишуть листи, і кожного дня я ці листи читаю, розумію, що ми не можемо допомогти всім, і намагаюся кидати в наш чат волонтерський, де є багато організацій, і ті організації, які можуть... Ну, можливо, в них ресурсів більше просто. Угу. Ну, тобто кожна, навіть малесенька допомога не буде зайвою, це точно. Хоч грошима, я так розумію, хоч дійсно масками, респіратором. Ні, от я б не сказала, що грошима на лікарні – це неправильний шлях, скажімо. Ні, мається на увазі, якщо людина перелічить кошти на ваш рахунок якийсь, а ви вже закупите щось, я це маю на увазі, звичайно. Все прозоро, передає на лікарню. Навіть хочу зазначити всім, це кажу і пишу, що ми не беремо 20% з благодійних внесків, які по закону можемо брати. Угу. Тому люди можуть бути спокійні, що повна сума перейде на закупи
того, що ми обіцяли. Ну, я думаю, навіть не те, що думаю, впевнений, що довіра майже у всіх, крім, не знаю, якихось окремих випадків до фондів, які ви представляєте, вже просто залізобетонна, ну, тут, тому можна на дійсно... На всяк випадок, може людина вирішила перше в житті пожертвувати, ну, і запитає. Всяке там... може бути, да. Дійсно. Я ще раз хочу нагадати, що можна і треба звертатися, ну, наприклад, Facebook, на сторінку StopCovid19, там ви зможете дізнатися всі потреби, або, наприклад, ну, якщо ви наберете станція Харків, чи Харків з тобою, чи Андрій Шейнін, Юлія Конотопцева в гуглі, то також вас приведе пошук туди, куди потрібно. Знайдемося. Так, абсолютно вірно. Андрій, хочу знов-таки повернутися до того, з чого починали. І навіть минулого разу цікаво, по-перше, наскільки, ну, наскільки зрозумів із слів Юлії, не дуже часто все ж таки телефонують люди, які конкретно потребують якоїсь допомоги у плані їжі чи якихось там, не знаю, побутових предметів. Але є, я так розумію, так? Да, сейчас... Що, як ви їм допомагаєте? Чим конкретно? Ну, сейчас появились, да, появилось, наверное, десятка два было звонков от людей, жителей города Харькова, что моя мама ветеран, ребенок войны, да, ветеран труда, всем в подъезде ветеранам принесли, а ей не принесли пакет от Кернеса. Вот. Почему нам не принесли? Принесите срочно. Але телефонують до вас, а не до пана Кернеса. Да. К сожалению, ну, мы не можем ответить на этот вопрос. То есть, ну, мы пытаемся... Первый вопрос, который задают наши операторы, стоите ли вы на учете в службе соцзахисту? Потому что мы понимаем, что есть пенсионеры, которые работают, которые получают большую пенсию, которые там имеют большую семью, родственников, которые рядом с ними живут, и служба соцзахисту, соответственно, она фильтрует. Они не могут всех закрыть все вопросы. Я не знаю, как составляли списки в городе Харькове, но вот по области мы говорили с паном Шпарагой, который сказал, что у нас есть порядка 33 тысяч одиноких пенсионеров. И у нас есть порядка 20 тысяч пенсионеров 80+ возраста. То есть это те категории, которые будут в первую очередь под нашим наблюдением, под нашим помощью. Не, да. Не маленько, то есть это уже 53 там, с небольшим тысяч человек. Снова же он сказал, что есть... принципиальная договоренность с одной сетевой компанией, которая продуктовая, что она предоставит продуктовые наборы для этой категории населения. А когда это будет, сколько это будет, пока нам неизвестно. Но он говорит, сейчас наша задача вот, обеспечить пенсионеров и людей с тяжелой судьбой именно продуктами, чтобы они могли часть денег высвободить на аптеку. Угу. Да? Но сейчас мы снова сталкиваемся с тем, что появилось огромное количество новых незащищенных категорий, которые не стоят на учете в центре помощи. То есть те же самые, вот Юля говорит, люди, которые работали, стали безработными. У них все було добре. Це було нормально. Родина, мама, папа, наприклад, дитина, у нас таких звернення є на пошту. Вони працювали. Жили не дуже багато, ну так, на місяць у них там вистачало. Ну, купа найманих робітників, наприклад, які більш-менш гроші отримували. Люди втратили роботу, так. Або годувальник втратив роботу. І родина протягом місяця використовувала всі свої запаси. І, власне, в них немає соціальних категорій, в них немає там ніяких... Допомоги якоїсь зайвої, можна іншого, сказати, да, але вони потребують, а вони потребують більше, ніж та бабуся. До речі, багато випадків, коли бабусі троє дітей, і онуки, і всі щасливо живуть в одному дворі, а їй принесли пакетик від міського голови. Ну, теж не дуже нормально. Ну, там же потребує... ж напис, звичайно. Ну, напис, да. Бо... А потребує саме та сім'я, яка втратила роботу, а не та бабуся, у якої діти, угу. І онуки, і все там нормально. То есть, є ще одна категорія. Це люди, які соціально незащищені, які стояли на учеті в органах опіки, але... у которых дети были в интернатах. Соответственно, в органах опеки есть галочка, что помощь надается. Соответственно, ребенок в интернате, он питается, у него есть питание. Соответственно, нагрузка на семью минимальная. Но сейчас эти дети вернулись из интернатов. Интернаты закрыты на карантин. Угу.
соответственно, нагрузка на семью увеличилась. И семья, которая сводила концы с концами как-то благодаря этой помощи из центра, центра опеки, территориального центра соцзахисту, они сейчас потребуют такой допомоги. Есть, конечно, часть обращений, которые после проверки оказываются фейковые. Да? То есть совсем недавно было обращение женщины, еще в базе она висит, которая сказала, она в одном городе под Харьковом находится, что я одинокая, лежачая, пенсию не могу оформить, карточка в банке закончилась, в банке я не могу дойти, соцработники почему-то не приходят, совсем все плохо, помогите, спасите. У меня товарищ, который в данном городе является депутатом горсовета. Я позвонил, попросил его проверить и помочь бабушке, потому что действительно в его возможностях обратиться там, к заммэру либо к мэру, чтобы они там приняли меры. А как оказалось, как только пришел социальный работник этой бабушки, тут же появился ее сын на хорошей машине, не дешевой. Тут же он: «Ой, мама, я тебе сейчас помогу». Вопрос был закрыт именно сыном. То есть, то ли, здесь непонятно, я не могу сказать, что бабушка нам сказала неправду. Уже потрібно було, щоб з'явився якийсь родич дійсно. Тут ще треба зважати, що вік, це нікого не щадить, як то кажуть. Ми з такими людьми працюємо 5 років. Бабусі потрібна увага, вона бачить гарячу лінію, вона телефонує, тут же нас зачиняє собі там кучу проблем. Є такі проблеми чи немає. Потім при перевірці ми таки теж проходили. Приходиш, а в нам євроремонт, нормально, холодильник забитий. І кажуть, а у вас же новий холодильник, а ви ж казали, що у вас на ліки не вистачає. Так, дочка купила, вона була одинока до цього. Розумієте, да? Буває всяке. Тому, да, таких фейкових буде багато. Ми зараз працюємо над тим... Все ж таки менше, ніж дійсно тих випадків, коли потрібно допомога. Ми зараз працюємо над тим, щоб запустити ще лінію психологічної підтримки людей просто розговором. Да, просто розговором. Тобто, так названа лінія «свободні уші», да, коли чоловік хоче позвонити і вилити щось. Молоко треба видавати за шкоду. Да, нас підтримують ребята, які самі з особливими потребностями, які знаходяться в ізоляції. Тобто, це люди, які сліпі. Це люди, які опорники, колясочники. То есть им тяжело выходить на улицу, у них ограниченный круг общения. Они готовы разговаривать с людьми по телефону и как-то снимать напряженность социальную таким образом. У нас 2 хвилини залишаються до кінця. Хочу знов-таки повернутися до роз'яснювальної вашої роботи, як то можна сказати. Дивіться, знов-таки, багато є дуже запитань. От, наприклад, заборонили гуляти парками, скверами і таке інше. І тут дуже багато хто ставить питання, якщо я проходжу кожен день через цей сквер чи парк, що мені робити? Це вважатиметься прогулянкою чи ні, от коли поліція підійде? Що ви на такі питання відповідаєте? Ми, наприклад, своїх волонтерів у своєму чаті консультуємо, що ти маєш бути в масці, як там по закону в масці, і маєш мати паспорт, і йти за службовою необхідністю. Або в магазин. Да? Ти ж... Людина законослухняна, ти виконуєш правила, шлятися там по парку не треба, але якщо ти йдеш на роботу або чи ще якось ти пересуваєшся і тебе зустрічає патруль, то ти просто виконуй ті дії, які законом вимагаються. Як варіант, звісно, можна завести собі хомячка і сказати, що я його вигулюю. Або орендувати собаку. Так, є. Ні, всі собаки йшли на комуналку. Добре, вже пішли, сподіваюся, що все ж таки дій. Добре, що жартом закінчуємо. Дуже вдячний вам. Говорили ми сьогодні про те, як волонтери допомагають під час епідемії коронавірусу тим, кому потрібна ця допомога, з Юлією Конотопцевою, головою правління благодійного фонду станції Харків, та Андрію Шейниною, який і затіяв центр допомоги «Стоп COVID-19», який представляє благодійний фонд Харків із тобою. Дякую, що дивились. Не хворійте, бережіть себе і близьких. І до побачення. Дякую. Спасибо.